Прямо зараз я їду навколо світу на велосипеді, і в цьому відео матиму складний шлях в горах Еквадору. Це жесть, який приведе мене до його красивої столиці Кіто. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. В Еквадорі, так само як було в Перу, все дуже добре з вуличною їжею. Це те, що я люблю, тому що це завжди дуже по-домашньому, зовсім інша атмосфера, ніж в звичних кафе. І також це дуже недорого, ну і смачно. Ось, наприклад, ось така от точка, тут дві пані готують. Неймовірно смачні традиційні такі млинчики з сиром. І вони виготовляються з рослини, яка називається юка по-їхньому. Українською це маніок. Дуже нагадує картоплю, але це не картопля. Хоча спочатку я казав, о, це картопля, папа. Вони кажуть, ні, не папа, це юка. І в них лише один невеличкий столик, ви сідаєте просто поруч біля людей, зовсім близько. І це також дуже по-особливому. Gracias. Y al que ni de niño le ha gustado ir a la escuela. Claro, me van a aprender inglés. Після кількаденного відпочинку я знову рушаю в дорогу досліджувати північну частину Еквадору. До Санто-Домінго, практично по всій території Еквадора, я їхав долиною, рівниною. І от тепер настав час підійматися в гори, бо тільки так можна доїхати до столиці, до Кіто. Вона знаходиться на висоті 3000 метрів. А попереду в мене перевал 3161. Причому це найнижчий перевал на шляху до Кіто, звідси з Приморської долини. Ті інші мають по 4,5 тисячі. І як ви розумієте, я спеціально вибрав цей найнижчий перевал, тому що мені гір вистачило в Перу, як ви пам'ятаєте. Хоч цей шлях виявився справді мальовничим, проте водночас він став для мене одним з найважчих відрізків за всю подорож. До перевалу якихось 90 кілометрів, але набір висоти близько 4000 метрів. Крейзі. Google каже трошки менше, десь 3000. Я не знаю, кому вірити, але справді це дуже багато. І от саме зараз в мене починається ось так от. Ось воно, почалось. Лише перша передача. Тож очікувано, що іноді тут краще йти пішки. І, звісно, як я і очікував, тут з'явилися тунелі, які я не люблю, але все ж проїжджаю, якщо це не більше кілометра. Навіть у горах тут немає проблеми знайти місце, аби поїсти. Прості ресторани трапляються через кожних кілька кілометрів. Насправді я люблю еквадорську кухню, але підтверджую, що вона приблизно в 1,5-2 рази дорожча, ніж в Перу. Ну, загалом ціни вищі тут. Ну, але все ж не екстремально високі, звісно. Ось, наприклад, можна поїсти перше, друге плюс напій за 3-4, іноді $5 в таких простих локальних ресторанах. Тоді в перший день з мене взяли 6, але, можливо, то була якась екзотична страва. До речі, після того я її не зустрічав. І що цікаво, їжа в Еквадорі взагалі не гостра. Я навіть іноді підсипаю перцю або прошу у них піканте, дайте мені, будь ласка. Але насправді це вже зовсім близько до Центральної Америки, а там вже і рукою подати до Мексики. А в Мексиці, як відомо, їжа супер гостра. Це ще в мене попереду. Тож насправді це для мене було трошки сюрпризом. Я думав, що тут кухня набагато гостріша.
Ну і звісно, так само як в Перу, тут скрізь панує курятина. Вона просто майже в усіх стравах. Ви можете зайти, запитати супу, але можете бути впевнені, що суп цей буде з куркою. І от щойно я з'їв суп з куркою і тепер приступаю до другого. Цього разу я попросив не з куркою і тут була опція креветок. І от зараз мені теж бракує трошки перченого, тож я попросив піканте ахі. Hecho en casa y el otro. Gracias. Дуже часто вони в ресторанах мають ось такі от домашньо зроблені додатки, справді перчені і кислі. Якщо ви це додаєте до будь-якої страви, навіть до супів я іноді кладу, це значно покращує смак. 3,50 цього разу лише. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Так собі крутиш помаленьку і начебто звикаєш до цього підйому. Плавно посуваєшся вперед і начебто і не дуже помічаєш цей крутість цього підйому. Але коли ти оглядаєшся, то видно, що це справді круто. Не знаю, чи камера передає це, швидше за все ні. Такі водоспади – це звичне явище тут в Еквадорі. Хай вас Бог милує від еквадорських тунелів. Світла немає, ну окей, в першому було світло. Тут світла не було, фури, а фури тут гудять, смердять. Так, це не було довго, 3 хвилини проїжджаєш, але це реально 3 хвилини шоку. Подолавши більше півшляху до перевалу, я зупиняюся на ночівлю. Сьогодні ночуватиму на цьому хуторі гірському. Тут церква, магазинчики, пару кафешок. І мені запропонували місце біля туалету і душів. Дуже актуально, чому ні, якраз душ прийму. Лише єдиний дискомфорт, який може бути тут, хоча я думаю, що я просто засну, це те, що справді близько до дороги, буквально ось метрів 20. Машини, фури ганяють тут, як завжди. Я думаю, що всю ніч будуть. До речі, висота тут на даний момент 2060 метрів. Тож можна вважати, що я ночую на говерлі. Замовив тут у пані смажені банани. Вона ще пропонувала смажену свинину, але я щось не дуже хочу. І взяв з собою сир, який купив перед тим в попередньому містечку, тому що не знав, де ночуватиму, тож їжу завжди треба мати, особливо в горах. Ну і ще тут візьму в них чаю гарячого, буде файна вечеря. Gracias. До речі, смажений банан – це мега популярне тут. Скрізь, де є вулична їжа, ви завжди знайдете це. Але вони це переважно їдять зі свининою, смаженими такими шкварками. Чуєте, як гудить траса? Щойно підійшла жіночка вдруге, просто запитати, чи я вегетаріанець. Але запитала вона з такою інтонацією цікавою: ти що, не дай Боже, вегетаріанець? Ну, Еквадор – це точно не країна для вегетаріанців. Тут важко вегетаріанцям. Ну, як і в більшості латиноамериканських країн. Щодо чаю, тут не популярний ні чорний, ні зелений. Але тут є кілька таких трав'яних видів чаїв. Наприклад, ромашковий,
аніс і мій улюблений називається Єрба Луїза. Буквально це перекладається як трава Луїза, але насправді це відомий нам лемонграс або лимонник. Ось тут прямо я зараз буду ставити намет, тут туалети, душ. Ось мені дівчинка попідмітала гарно. Gracias. До речі, з душем не пощастило, немає гарячої води, лише холодна. А зараз холодною митись це трошки екстрим. Тут вже на висоті за 2000 метрів справді холодніше, ніж там в долині було. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Нічка справді була не дуже спокійною, тому що фури їздили практично всю ніч, а тут же ж фури ревуть як скажені. В Європі таких немає насправді. Тут вони зовсім інші. І коли тиша і тут проїжджає ця еквадорська фура, в мене таке враження, що прямо біля мого намета Боїнг приземляється. І, звісно, цей мій сон був ніякий просто. Справжня краса починається. А особливого кайфу ви отримуєте, коли повз вас проїжджає фура, яка перевозить свиней або курей. Битком набита. Тоді такий запашок, просто парфуми Франції. А курей вони тут возять просто постійно. Ну, якщо їдять, це на перше, друге і третє. Це поки що найскладніший відрізок. Кілометрів 15. Дуже крутий підйом. Ви тільки подивіться на ці схили. Це реально важко. Як із карпатських потічків, тут теж можна пити ось прямо з таких от струмків. Смачна водичка. Щодня відкриваю щось нове в еквадорській кухні. Цього разу побачив, жіночка продає якийсь молочний напій, а це виявилась кашка з рисом. Така дитяча. Ну а смажені емпанади – це дуже-дуже традиційна штука тут в Еквадорі. В даному випадку я взяв з сиром. Ну не з куркою ж брати. Це коштувало разом $1,5. Перевал! 3151, каже цей вимірювач висоти на моїй мапі, але сама позначка на мапі каже, що це 3161. Ну, вже різниця невеличка, немає значення.
Значення має те, що я нарешті подолав це і тепер буде легший шлях до Кіто. Тут небагато лишилося, лише 25 кілометрів. Але скажу чесно, це було справді важко. Я можу порівняти з моїми найскладнішими сходженнями на високі перевали. Вони були, звісно, значно вищі, ніж цей. Але я не знаю, може в мене сьогодні такий фізичний стан, але це просто було вимотуюче. Ну і тут вже насправді все виглядає як звичайна рівнина. Нема вже того відчуття гір, того складного ландшафту, який ось був кілометрів 15-20 тому. А справа в тому, що я виїхав на високогірне плато. І тут вже зверху просто переважно буде рівно. Ну не те, щоб аж прямо зовсім дуже рівно, але все ж не буде таких довгих, затяжних і крутих підйомів. І, до речі, тут не настільки холодніше, наскільки я очікував, тому що там внизу в Санто-Домінго мені всі казали, о, ти там змерзнеш, в тебе є теплий одяг, точно? Може трошки холодніше на кілька градусів. Ось сонечко світить, але я все ж таки взяв вітрівку, в ній краще. Уху! Ха-ха! Оце я розумію! Тут багато евкаліптів і прекрасний запах, який я просто люблю. Ні, трошки я перебільшив з тим, що не буде підйомів, рівнина. Я зараз топаю по підйому. Але зате дивіться, яка тут краса. От халепа, злива з градом. Намагаюся трошки сховатися тут. А от тепер справді холодно. Коли ноги мокрі, коли руки мокрі, рукавиці потрібно. Ви тільки подивіться на це. Вау! Я тут трошки вирішив зрізати шлях, навпростець поїхати. Там мені траса не дуже подобалась, бо бризкували мене машини, розумієте. А тут заїхав сюди і дивіться, що тут. Ну, камера того не покаже, але тут реально схил ось такий, майже вертикальний. Зараз буду якось котитись помаленьку. Але з тутешніми вулицями чорт голову зломить. От подивіться зараз на мапу Кіто і зрозумієте мене. Поки що це місто виглядає мега цікавезно для мене. Подивимось, як буде далі. Трохи нагадує Куско, трохи нагадує навіть Катманду, хоча це зовсім протилежні частини світу. Але, напевно, тому що обидва високогірні. Ну, але за чистотою, звісно, не порівняти. Тут практично чисто. Кручу, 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 кручу педалі.
Кіто – старовинне місто, засноване іспанськими конкістадорами, але, щоправда, на місці значно древнішого індіанського міста на його руїнах. Історична частина точно варта вашої уваги, якщо ви полюбляєте такі старовинні автентичні місця з глибокою культурою, з давніми традиціями. Ну і для мене це місце має деякі такі особливості. Наприклад, тут ви швидко зауважите, що центральна частина, хоч це і самий центр міста, але вона напівпорожня насправді постійно. Ну тобто в мене немає такого враження, як, скажімо, в старих європейських містах, де весь рух, весь все життя, воно в самому центрі. Тут такого немає. Хоча я розумію, що це безглуздо порівнювати і європейські міста, і південноамериканські, але все ж. А це через те, що бізнесова частина, діловий район сконцентрований трохи далі звідси, в іншій частині Кіто. І це насправді класно, тому що тут спокійно. Якщо ви любите спокійні місця і водночас полюбляєте старовинні міста, історичні, то стара частина Кіто точно для вас. Ось центральні вулиці, вони всі напівпорожні. І так завжди. І все, що я сказав, підтверджує той факт, що тут, в історичній частині Кіто, готелі, хостели набагато дешевші, ніж в тій бізнесовій частині. Наприклад, я знайшов готель за $8 лише за добу. Можна знайти навіть за 6, якщо це з окремим туалетом і душем. А там в діловій частині Кіто вони коштують значно дорожче. Ось і мій готельчик, називається Hostel Mediodía. Це означає полудень. Моя кімната номер 111 на 3-му поверсі. Ось такий простий номер зі стандартним набором, мінімальним набором меблів. Мені пощастило, що тут є стіл, можна працювати. Тут є душ. Є вікно, це теж добре, бо не завжди воно є в тутешніх готелях, а я не можу терпіти, коли кімната без вікна, як коробка, як тюремна камера. А взагалі готелі в більшості країн Латинської Америки, вони орієнтовані, на що б ви думали? На кохання, звісно ж. На багатьох із них, і в тому числі на цьому можна побачити біля дверей там зображення романтичної пари, цілується, обіймається і все таке. І мені не раз доводилось засинати і чути з усіх боків, знизу, зверху, якісь такі загадкові стогони. На цей випадок просто важливо мати навушники, щоб заснути з музикою. Провівши декілька днів у центрі Кіто, я покидаю місто, але по дорозі проїжджаю його сучасну частину. Але навіть тут, в центрі ділового району, я б не сказав, що аж дуже людно. Я зараз прямо біля одного з шопінг-молів, але все одно не відчувається того шаленого руху, який зазвичай буває в інших містах і в шопінг-центрах. Це при тому, що Кіто має 1 700 000 населення. В наступному відео дивіться, як я проведу ніч точно на лінії екватора Землі.